так що його залучити. По-друге, щось я не бачив жодного разу, щоб мама залишала своїх дітей прив'язаними за поручень, бо з ними в магазини можна заходити. Далі, навіть найкращу епоху карпачованої СТВ не було жодного шоу, де мама відвезла свого синочка до лікаря на кастрацію, щоб він був сильним сином і літу тюрту. А більше цього всього, це коли отакі аромати. Тримай мою!